Відповідно до законодавства, лічильники мають встановлюватися за рахунок державного бюджету і за рахунок облгазів, які експлуатують ці мережі. На превеликий жаль, цього не робиться, людей продовжують дурити, або щоб вони ставили за власні кошти лічильники, або, наприклад, ставлять лічильник на весь під'їзд у будинку, замість того, щоб індивідуально лічильник обліку тепла, газу ставити на кожну квартиру. Заява Розенка про те, що 40% осель українців без лічильників, показує, що ця енергетична мафія, яка краде мільярди на субсидіях, вона не зацікавлена в встановленні лічильників. Як можна порахувати, скільки людина спожила теплоносіїв, коли в неї немає лічильника? Рахують від фонаря, виставляють абсолютно платіжки, які в народі вже назвали шок-платіжки. Коли Гройсман розказував про те, що всіх забезпечать субсидіями, це виявилось брехнею і блефом. Тому що більшість українців не забезпечені субсидіями, вони мають вдвічі більше платити за комуналку, ніж платили минулого опалювального сезону, і при цьому ні зарплати, ні пенсії у них не збільшились. Саме тому і я, і мої колеги по радикальній партії, ми продовжуємо в суді вимагати скасування рішення уряду і НКРЕКП про підвищення ціни на газ 7 тисяч гривень і про підвищення тарифів. Минуле судове засідання відбулося минулої п'ятниці. До цього суддя місяць хворів. Ми вважаємо, що це спеціально робили з метою затягування розгляду цієї справи. Ми добиваємося скасування рішення уряду про встановлення ціни на газ 7 тисяч гривень. Ми добиваємося відновлення соціальної норми споживання газу 1200 кубів в опалювальний сезон. І найголовніше, ми вимагаємо за рахунок державного бюджету всім встановити лічильники, крім того, провести перерахунок ціни на газ. І ті кошти, які були сплачені людьми зверх необхідної суми, мають бути їм повернуті або зараховані в рахунок наступних платежів по комуналці. Я обіцяю нашим слухачам і глядачам, що ми не зупинимося і зробимо все від нас залежне для того, щоб скасувати ці драконівські антилюдські рішення уряду і привести ціну на газ до об'єктивних ринкових реалій. Ну так, тут більше засмучує майбутнє, чи не буде у нас голодних бунтів через це все. У нас можуть бути будь-які бунти, якщо влада не оклигається і не зрозуміє, що треба не тільки самим красти, як Марк Бернес писав, співав, первим ділом самоліти, а дівушки потом. Дайте людям роботу, зарплату, потім чорти робіть, що хочете. А в нас навпаки, собі все грибуть, а народу нічого. То от ми зробимо, щоб було навпаки. Спочатку народу, а потім, коли буде людям, можна і вже й про себе подумати.